Ви дивитесь програму «Київ Лайв». Усе найважливіше та найактуальніше лише за мить. Доброго вечора, ми починаємо. Кричуща статистика самогубств серед учасників бойових дій на Сході. Чому військові зводять рахунки з життям? Чи діють нині закони психологічної реабілітації в Україні? Немає реєстрації, плати штраф? Чи перевірятимуть спеціальні комісії місце вашого проживання? Яких змін чекати від так званої реформи прописки? В наступні 4 роки країна повинна погасити 27 мільярдів доларів боргів. За словами прем'єр-міністра, для цього потрібне зростання економіки та іноземні інвестиції. Про це не тільки говоримо трохи згодом, а зараз я передаю слово своїй колезі Лілії Гулей. Вона готова представити свіжий випуск новин. Лілію, тобі слово. Що цікавого почуємо? Що відбулося взагалі? Дякую. Ну, знаєш, події у столиці завжди відбувається багато, але ми охопимо лише ті, які більш важливі для людей. Зокрема, розкажу, як тепер викликати швидку у світлі медичної реформи. Ну, а також буде про відкриття пляжного сезону. Сьогодні спека неймовірна, тож як ніколи актуально. Отже, чекаємо, про все по порядку. В ефірі «Столичні новини». Вітаю глядачів. Операція об'єднаних сил військова, але не передбачає активізації бойових дій на Донбасі. Головне завдання ООС насамперед – стабілізувати ситуацію на окупованому Сході і сприяти соціальному відродженню. Усе це пояснив командувач операції об'єднаних сил Сергій Наєв на спільній прес-конференції з очільниками військово-цивільних адміністрацій Луганщини та Донеччини. Водночас Сергій Наєв наголосив, головна місія операції – припинити безкарні обстріли українських позицій та загибель військових і мирного населення. На збройні провокації ворог отримає відсіч. Для мене, як для командувача, одним з головних завдань є припинення безкарних обстрілів українських позицій, що призводить до загибелі наших солдат. Відповідь на такі провокації буде жорсткою та невідворотною. Ми виходимо з того, що виконання мінських домовленостей не позбавляє об'єднані сили права на самозахист, тобто на захист від вогню та реагування на дії терористів всіма доступними способами. Обстріли противника на передовій тим часом тривають і без натяку на дотримання мінських угод. Російські окупанти гатять важкою артилерією і не лише по військових позиціях. Зокрема, 152-м калібром обстріляли Троїцьке, зруйнувавши житлові будинки, причому там немає опорних пунктів об'єднаних сил. Загалом минулої доби зафіксували понад півсотні ворожих обстрілів, двоє українських військових отримали поранення. Міномети калібрів 120 та 82 міліметри ворог застосував по наших захисниках населених пунктів Лебединське, Старогнатівка, Авдіївка, Невельське та по оборонцям шахти Бутівка. З 23-ї протягом півгодини бойовики російсько-окупаційних військ випустили 15 снарядів з артилерії калібру 152 міліметри по цивільній інфраструктурі населеного пункту Троїцьке, де, наголошуємо, відсутні позиції об'єднаних сил. У ці хвилини триває брифінг заступника державного секретаря США у справах Європи і Євразії, який зараз з візитом в Україні. Брифінг почався буквально 2 хвилини тому. Вес Мітчелл робить заяву для преси після зустрічі з президентом України. І ось ми можемо бачити зараз цю подію наживо, без коментарів. По санкціям, які нещодавно запровадила США до Росії, чи треба їх далі продовжувати, як ви вважаєте, і чи є вони зараз дієвими? Чи є це на часі зараз хвиля такої більшої поширення цих санкцій? Can you comment on differences on the approaches between National Security Leader John Bolton and Ambassador Volker on the approaches to peacekeeping in Donbass? And second, about sanctions against Russia. Should they be enhanced? So there's really only one U.S. policy on this matter. Щодо Донбасу, тут єдина політика Сполучених Штатів Америки. And that policy has been expressed by all of the senior U.S. leadership, all the way up to the president, and including Ambassador Volker. І ця політика, про неї висловлювалося все керівництво Сполучених Штатів, включаючи і президента. Це відео із прес-конференції на запитання українських журналістів, дає відповідь державний секретар США у справах Європи і Євразії Вес Мітчелл, який зараз із візитом в Україні. Наразі ж до інших тем.
районі Академмістечка від ранку частково перекритий рух транспорту. Дорожники ремонтують асфальтобетонне покриття на непарній стороні бульвару академіка Вернадського, а саме на ділянці від вулиці Семашко до академіка Кримського. Завершити роботи обіцяли до 18-ї години, тобто вже за годину повноцінний рух мають відновити, якщо з роботою управляться. А от ремонтні роботи на Шулявському шляхопроводі наразі перенесли на місяць. Аби уникнути заторів, спершу розроблять плани, забезпечать оптимальні шляхи об'їзду. Адже на цій ділянці і без ремонтних робіт водії часто простоюють у довжелезних заторах. За місяць комунальники мають встановити додаткові світлофори, перенести лінію тролейбусів і перемістити торговельні точки із зони проведення ремонту. Понад 130 пожеж сталося у зелених зонах Києва лише від початку цього року. Вигоріло понад 20 гектарів зелених насаджень. ДСНС закликає громадян обережно поводитися з вогнем на природі. Адже, за даними Українського гідрометцентру, до 5 травня протримається надзвичайний рівень пожежної небезпеки 5 класу. Як тільки в нас починаються вихідні дні, святкові дні, то, звичайно, як ми і очікували, у нас значне збільшення кількості пожеж в екосистемах, тому що люди відпочивають, хтось необережно кинув недопалок чи сірник, або залишили сміття, і все це, звичайно, провокує виникнення пожеж в екосистемах. І дуже вчасно, як на таку спеку, у Києві стартує пляжний сезон, завершуються останні підготовчі роботи. 150 рятувальників протягом 2 тижнів удосконалюватимуть необхідні для порятунку людей навички. А у столичному гідропарку вже встановили нову вишку. За своєю конструкцією вона нагадує пляжні спостережні вишки Каліфорнії. І таких на київських водоймах уже 5. Як зазначив керівник лайфгардів, у таких конструкціях враховані щонайменші дрібниці, які пришвидшують порятунок людей. Це до найменшої деталі, до дрібниці зроблено так, щоб оптимізувати рятувальну операцію. Тобто навіть, наприклад, те, що тут відсутні сходи, а присутній трап, це також зроблено для того, щоб під час рятування критичного плавця рятувальник фокусувався не на драбині, а на місці розташування людини, яка потрапила в критичну ситуацію на воді. Сьогодні от уже другий день, набрали 150 чоловік. На дану планируем выпустить 100, так как сейчас у нас жесткие тренировки, жесткий такой отбор. Мы занимаемся в основном сейчас подготовкой, общей физической подготовкой, то есть общие тренировки по вейвсейвингу. А про порятунок людських життів медиками швидкої сьогодні розповіли у деталях журналістам у світлі медреформи. Отже, якщо у вас болить голова, підвищився тиск чи температура, до вас приїде бригада невідкладної медичної допомоги. Якщо ж для вашого життя існує загроза конкретно у хвилини, коли ви телефонуєте, на допомогу приїде екстрена. Можна набирати як 103, так і 112, а там уже диспетчер швидкої вирішить, хто вам потрібен. Якщо ви, скажімо, стали жертвою ДТП чи пожежі, екстрена медична допомога приїде за 10 хвилин. Якщо ж проблеми зі здоров'ям незначні, бригада невідкладної медичної допомоги буде у вас за годину. До кінця осені екстрену медичну допомогу надаватимуть у медзакладах Дніпровського, Деснянського та Дарницького районів Києва у тестовому режимі. Зокрема, йдеться про Київську міську клінічну лікарню швидкої медичної допомоги. Ніхто вам мати одразу нічого не буде. 3-5 років, ну, все рівно це треба над цим проводити роботу. Але ми хочемо, щоб воно було з якомога меншою шкодою для населення і для медичних працівників. Наша мета – об'єднати всі інтереси і зробити нормальну екстрену медичну допомогу. Такі події у стислому огляді. Більше буде вже у столичних новинах о 19:00. Ну а зараз на глядачів чекає надзвичайно цікаве та інформативне обговорення з експертами актуальних тем. Альоні Зінченко передаю слово. Програма «Київ Лайв» у прямому ефірі. Щиро вдячна за такий цікавий, як завжди, в принципі, виклад новин. Багато чого дізналися. Чекаємо тебе вже о 19:00. Ну а поки я проанонсую, про що ж ми будемо говорити в першій частині програми «Київ Лайв». У столиці помітний сплеск самогубств. У Нацполіції кажуть, що чи не щодня близько 2-3 осіб зводять рахунки з життям. Кричуща статистика і серед ветеранів АТО. За різними даними, вже більше 1000 осіб, учасників бойових дій на сході країни, покінчили життя самогубством. Тим часом у військовій прокуратурі кажуть, що централізовані заходи з психологічної реабілітації учасників АТО в Україні у 2018 році не здійснюються взагалі.
Також ми пропонуємо користувачам Фейсбуку стати учасниками нашого опитування. На сторінці телеканалу «Київ» проголосуйте, яку допомогу, на вашу думку, потребують люди, що брали участь у бойових діях. Перший варіант – психологічну в першу чергу. Другий варіант – вони мають знати, що соціально захищені, тоді їм легше буде вирішувати психологічні проблеми. Третій же варіант – має бути розуміння і підтримка рідних і близьких. Про це сьогодні будемо говорити з нашими шановними гостями. До студії програми «Київ Лайв» сьогодні завітали Наталія Зарецька, керівник Офісу Уповноваженого Президента з питань реабілітації учасників АТО. Вітаю вас. Сергій Убогов, керівник Комітету Української міжцерковної ради з питань охорони здоров'я, голова Асоціації духовного піклування. Вітаю вас. Та Олександр Макаревич, полковник запасу, учасник бойових дій, психолог, офіцер інформаційно-психологічної протидії. Вітаю вас. Доброго вечора. Також нашим шановним глядачам я нагадаю, що ви можете долучатися до нашої розмови і ставити свої питання в прямому ефірі, зателефонувавши до нашої студії. Номер телефону перед вами. Чекаємо ваших коментарів, запитань. Я впевнена, що у вас їх буде дуже багато, адже тема надзвичайно важлива. Отож, перше, що хотілося б вас запитати, це те, як же, власне, так сталося, що в Україні під час війни, окрім того, що наші військові гинуть від ворожих куль, гинуть ще від самогубств. Які тому основні причини? Прошу, пані Наталю, розпочнемо з вас. Насправді, це не є виключною ситуацією. Це ситуація, яка є спільна для всіх країн і для всіх армій світу. І ви знаєте, коли ми говоримо про самогубство, я завжди згадую слова матері Терези, яка казала, що я ніколи не піду на мітинг проти війни, якщо я можу піти на мітинг за мир. В чому пастка? Акцентація на такій темі, як самогубство. Самогубство – це переривання життя, це завжди критично. Як би ми про це не говорили, це завжди буде чіпляти людину на підсвідомому рівні заживе. Така інформація, як самогубство, зґвалтування, викрадення дітей. Тобто, якщо ця інформація проступає, будь-якої людини, якою вона не була, в неї включається емоційна. І після цього меседжа, в принципі, людині можна якби завантажувати будь-що. Насправді, в більшості країн, в більшості армій світу статистика про те, скільки самогубств вчиняється серед військових, ця статистика є засекреченою. І питання не тільки в тому, що хочуть ці дані поширювати чи не хочуть. Статистика десь приблизно одного. Ну, коливається від, ну, від 10 до 20 проміли, да? Тобто, грубо кажучи, це від 10 до 20 випадків на 100 тисяч населення. У нас, якщо порахувати за тими ж даними, на які посилається пан військовий прокурор, 518 тисяч в єдиному державному реєстрі досудових розслідувань. Так. І 313 тисяч учасників антитерористичної операції, ми виходимо на 15 тисяч. Тобто це середньостатистичний показник для всіх армій світу. І питання в тому, що ми на сьогодні для суспільства актуально говорити не стільки про самогубство, скільки про системну психологічну допомогу учасникам антитерористичної операції, про системну психологічну допомогу учасникам бойових дій. Так, але ми для початку ми маємо зрозуміти, які ж причини тому. Тому що причини, перш за все, мають якісь бути. Давайте зараз перервемось, маємо питання від глядача вже. Доброго вечора вам, ви активні, я вам вдячна. Доброго вечора. Вечора. Прошу. Я Володимир, я не лікар, не психолог, в даному випадку, але кожного разу чую, що починаю, скажімо так, всі розмови з питання реабілітації, а як людина, яка свого часу теж служила в армії, я поставив питання інакше, що треба, коли йде відбір до армії і призив до армії, то треба вже на цьому етапі проводити відповідний психологічний відбір, хоча б первинний психологічний відбір людей, оскільки служба в армії, вона, скажімо, має певні передумови стресу, навіть в мирний час, не кажу вже про часи війни. Тому, якщо, скажімо, пані, яка тільки що говорила, скажімо так, прокоментує це моє там припущення, будемо так казати, то... Да, я вдячна за ваш коментар, ви дійсно праві. Я, в принципі, з вами я погоджуюсь, але чи можливий варіант того, що дійсно сильна, з огляду на всі перевірки, психологічна людина може піддатися якійсь психологічній атаці, після чого стається якийсь просто перелом всього-всього? Прошу. Ви знаєте, кожна людина унікальна і особлива, і будь-які психологічні тести, вони не завжди скажуть на те, як людина поведе себе у будь-якій
які ситуації. Або в одній ті ж самі ситуації одна і та ж сама людина може повести себе по-різному. І вже кажучи, суїцид – це є наслідок тієї причини, яка штовхнула людину до цього. І тут треба дивитися, як людина реагує у певних ситуаціях. Тобто не завжди тести, перевіріть людину. Тобто передбачити неможливо, так? Можливо передбачити певні межі. Але як вона буде діяти конкретно, дуже важко сказати. Зрозуміло, прошу. Що скажете ви? Я погоджуюсь з колегою, що кожна людина індивідуальна, і важко повністю провести адекватні тести, як людина себе поведе. Але все рівно є певні групи ризику, обтяжливі чинники, які треба враховувати, я думаю. Єдине, що теоретично це воно добре сказати, а практично це не так просто. Але все рівно, я думаю, треба розробляти такі комплексні міри. І це серйозне поле праці і для науковців, я так думаю. Пані Наталя, ви як гадаєте? Ви знаєте, я хочу абсолютно погодитися і підтримати Володимира, який звернувся до нас із запитанням, тому що насправді він дуже чітко проставив акценти. От давайте послухаємо, про що ми говоримо. Ми говоримо про суїциди і ми говоримо про реабілітацію. За великим рахунком, спрощуючи, це два слова, які вивчили наше українське суспільство. Да? Тобто психологічна реабілітація в дуже широкому розумінні – це щось таке, що дозволить щось так зробити з хлопцями, щоб вони не бігали з гранатами під Верховною Радою, це очікування 14-15 років, да? І що це нам допоможе, скажімо так, мінімізувати суїциди. Але насправді психологічна реабілітація – це тільки одна з складових психологічного забезпечення. Тобто ми, пан Володимир абсолютно правильно проставив акценти, ми маємо говорити про психологічну забезпечення сектору безпеки і оборони, яке включає в себе і профідбір, і підготовку, і тренінгові програми, і психологічний супровід в процесі ведення, в процесі виконання службових і бойових обов'язків, і психологічне розвантаження, і реабілітацію в процесі ведення служби, і психологічну реабілітацію після звільнення служби, переходу до цивільного життя. Тобто ми маємо говорити про комплексне психологічне забезпечення. А от для людини, яка вже потребує певної допомоги, то знову ж таки, психологічна допомога – це теж набагато ширше поняття. Психологічна реабілітація – це вузьке професійне поняття, яке завжди має конкретну мету. Будь-яка реабілітація – це процес, орієнтований на досягнення конкретної задачі. Наприклад, людина має повернутися до виконання службових обов'язків, або людина має реадаптуватися і мати в собі психологічний ресурс, перейти до цивільного життя. Це реабілітація. Психотерапія, коли людина дійсно має бойову травму, якщо в неї, наприклад, розвинувся гострий стресовий розлад чи посттравматичний стресовий розлад, це вже предмет для терапії. Психотерапія – це не реабілітація, це різні речі. І тому ми тут маємо бути відвертими і компетентними. А в нас ми навіть ми говоримо про такі ситуації, коли ми під реабілітацією що тільки не розуміємо, аж до відпочинку в санаторії. Але якщо, дивіться, от ви назвали цифру, Анатолій Матіос сказав, що це більше 500, так, осіб, які покінчили життя самогубством. Власне, голова Комітету Верховної Ради в справах ветеранів і учасників АТО Олександр Третьяков, він сказав, що це вже більше 1000 осіб. От так різняться, от так статистика різниця. Можливо, ви маєте свою статистику, і чому така велика різниця між цим? Вдвічі більше називає от людина. І взагалі, от, ну, хотілося б все ж таки почути, які основні причини? Це тому, що відчувають люди якусь соціальну незахищеність уже тут, прийшовши з війни. Чи це, можливо, через те, що людина бачила сотні смертей і це якось вплинуло? Яке ваше бачення ситуації цієї? Ви знаєте, різниця життя на війні і в мирному житті в Україні полягає в тому, що на війні набагато просто у стосунках і відносинах. І очікування людей, які прийшли з війни, від того, що їм мають надати соціальні гарантії. Тобто, якщо б я відповідав на питання, я б друге обрав. Якщо у людини немає певних протиріч соціальних гарантій, то є добре. Проте, треба зауважити, що є люди, які кажуть, що мені всі винні. Тобто, це споживачі. І таких більше, ну, я скажу, відсотків 80. І є люди-творці, які кажуть, я сам зможу зробити, я сам вийду. І я можу сказати, що причини можуть бути різні. Тобто людина вже відчула певну кризу, і вона не може сама вирішити це питання. І вона думає, що суїцид, він питання вирішить. Він питання не вирішує, він тільки усуває людину.
І треба дивитися причину, і знову ж таки, яка людина. Вона може бути у суспільстві, але вона може бути одна. Або людина не бачить іншого виходу. Тут, розумієте, не бачить виходу і все. І вона покінчує життя самогубством. Тобто треба вихід для людини. Зрозуміло. Ну, дивіться, от, пане Сергію, от, власне, питання те, хто займається нині от, тією психологічною реабілітацією, про яку ми говорили з пані Наталією, так? Власне, чому в тій же самій військовій прокуратурі от, кажуть про те, що нині ніяких заходів взагалі в цьому напрямку не відбувається? Тоді розкажіть, що було на перших роках війни? Ну, часто ми вчимося по ходу. І ця ситуація, вона настільки активно розгорталася, що не завжди так можливо було швидко реагувати. І так вже на сьогодні є серйозні ну, напрацювання. От ми бачимо, які компетентні колеги працюють. І тому ну, це природньо, ну, чому так сталося. Хто міг очікувати, що в таких масштабах ми втягнемось в таку біду всі. Але сьогодні, я думаю, всім загалом, і це не має бути відповідальністю тільки там, ну, певних державних осіб. Я думаю, тут тільки все суспільство має максимально підключитися. І на мою думку, взагалі це проблема комплексна. Не можу сказати, що це тільки проблема психологів і відповідальних психологів. Допомога і профілактика має бути комплексною. Є соціальна складова, психологічна, медична і духовна, за яку, наприклад, вболіває та організація, яку я представляю. І отак, от, якщо ми комплексно будемо підходити і до профілактики, і до допомоги вже постраждалим, у нас будуть кращі результати, і ми зменшимо цю нехорошу статистику. Угу. Ну, пані Наталі, тоді питання в тому, власне, а в нас достатньо тих кваліфікованих кадрів, які займаються з такими людьми? Достатньо у нас, ну, ви сказали, психологів недостатньо. Хто ще має цим займатися? Хто цим займається врешті? Ви знаєте, дуже дякую за запитання і одразу озвучую свою повну згоду з колегами тими акцентами, які вони тут проставили. Один момент, якщо ми говоримо про загрозу суїциду, ризик суїциду, це не предмет психологічної реабілітації, це предмет психотерапії, це високоспеціалізована діяльність, це на рівні, знаєте, як нейрохірургія. Да? Тобто це фахівці, які мають бути досвідчені, які бачать ризики, які готові людину підтримувати всі ситуації і виводити її з ситуації. А як помітити оцей стан, коли вже людина наближається до такого стану? Ну, як це виявити, якщо людина не звертається елементарно за допомогою? Ви знаєте, отут насправді має бути. Дійсно, колега дуже правильно говорить, має бути комплексний підхід. Те, що може зробити кожен, те, що, в чому має розбиратися кожен, це вирішується таким поняттям, як психологічна просвіта, чи психоедукація, да, психологічне інформування. Тобто, коли у людини є якась нетипова поведінка, коли він чимось засмучений, да, з ним просто треба поговорити, подивитися, що і як. Але якщо в тебе є якісь сумніви, якщо в тебе є припущення, що людина може вчинити собі щось зле, то тут однозначно треба звертатися до фахівця, тому що тут це той момент, де нефахова допомога може цей ризик тільки посилити і усугубити. Щодо того, кількості фахівців і забезпечення фахового в Україні. Розумієте, в Україні є унікальна ситуація. З одного боку, ринок психологічних послуг, на яких працюють дуже досвідчені фахові терапевти, психологи, психологічні консультанти, практичні клінічні психологи, він сформувався в Україні в 90-х роках. І саме за рахунок цього він існує паралельно з державною системою соціальної допомоги. Тобто в нас є ринок послуг, там, де працюють фахівці, там, де професійні спільноти готують цих власних фахівців, але ця спільнота, вона ніяк не стикується з державними органами влади. Тому що ця спільнота працює за ринковими законами, власне, на їх послуги є попит. І це саме та спільнота, яка на волонтерських засадах протягом, там, починаючи з 2014 року, та давала допомогу нашим бійцям, членам їх сімей і під час перебування на фронті, і після повернення до цивільного життя. В чому у нас проблеми з організацією на державному рівні? У нас ми, по суті, наша система і соціального захисту, і охорони здоров'я вона знаходиться в пострадянській такій моделі. Да? Тобто вона не така, бо я була за часів Радянського Союзу, вона трошечки переформатувалася. Однак зберігається директивний принцип, зберігається відомча така ознака. От, наприклад, основна проблема, з якою стикалися більшість державних службовців в 2014 році, да? Перед ким поставили завдання психологічної реабілітації. А де в нас психологи? В нас же є психологи, педагогічні психологи, в нас є медичні психологи. От якщо це поклали на Міністерство соціальної політики, то
ми маємо підготувати ще й соціальних психологів. Оце була, скажімо так, це та пастка, з якою, по суті, система, ну, усвідомити, що це неправильний підхід, по суті, їй потребувалося 2 роки. Да? Тобто, щоб усвідомити, що ми не маємо плодити відомчих наших психологів, які будуть працювати в центрах надання там якихось послуг для сім'ї, дітей та молоді. Ми маємо запустити механізм, коли гроші ходять за клієнтом, за нашим атовцем, і коли він має можливість отримати скерування до фахівця, який дійсно має надати йому цю допомогу. Насправді, дуже важко, та сьогодні досі важко системі запустити ці механізми. Друге вузьке місце – міжвідомча ознака. У нас ми говоримо про те, що в нас психологічна допомога, зумисно говорю про психологічну допомогу, а не про психологічну реабілітацію, тому що виявлення суїциду має бути моніторинг психологічного стану, має бути психологічний супровід. Психологічна реабілітація підключається тоді, коли в результаті моніторингу психологічного стану виявили людей, які потребують цієї психологічної реабілітації. І точно так же в процесі цього моніторингу психологічного стану виявили людей, які потребують психотерапії, в кого є там якісь ризики чи розвитку того самого ПТСР, якого не так вже багато, чи розвитку суїцидів. Відповідно, ми ці механізми маємо напрацювати. Але в нас учасники АТО, або на сьогодні учасники операції об'єднаних сил, це як ті, що перебувають на сьогодні на службі, точно так же, як і ветерани, які вже звільнилися, демобілізувалися. Державна програма одна. Розпорядник державної програми Міністерства соціальної політики. Міністерство соціальної політики бачить в сфері своєї відповідальності тільки звільнених ветеранів. Що нам робити з тими, хто перебуває на службі. Чи ми це об'єднуємо в рамках єдиного механізму, в єдиної державної програми, да? Чи ми це будемо робити. Тому на сьогодні дуже нагально кричу, що необхідно, якщо говорити про порядок організації психологічної реабілітації, забезпечити його комплексним, забезпечити його міжсекторальним, передбачити там можливість перенаправлення і скерування наших атовців, наших захисників до фахівця саме тієї кваліфікації, якої вони потребують. А от ви сказали, що от хочуть зробити таку систему, що нібито кошти ходять за атовцями, скажімо так. От, власне, тих коштів, закладених в держбюджет, їх достатньо? Наскільки я бачила різна інформація, знову ж таки, кажуть, що це більше 100 мільйонів. Їх вистачає, це достатньо? І чи є ці кошти, чи використовуються вони за призначенням, власне? Я думаю, що цих коштів недостатньо. І я підтримую пані Наталі, що має бути певний реєстр, де презентується психолог, що він вміє робити, і, звісно, відгуки тих людей, які воювали. І я вам скажу, що психолог – це не є освіта. Це або людина може бути психологом, або вона не може бути психологом. Це як розуміти? Я вам пояснюю, як розуміти. Людина може бути з базовою психологічною освітою, але вона не завжди може надати допомогу. І до мене приходив один хлопець, кіборг. І я йому задав таке питання, а якщо б я не воював, ти б до мене прийшов як до психолога? Він каже, ні. Тобто люди, вони, які пройшли війну, вони не завжди розуміють, що інша людина, навіть я читав, що 26-річна дівчина, вона надала психологічну допомогу людині. І я був сам свідком того факту, коли по телефону з одним чоловіком, ну він хлопець, але він вже віковий хлопець, розмовляла дівчина, і йому стало легше, тому що був зв'язок війна і не війна. Розумієте, просто була певна розрядка. І там люди, я помітив, що там не стільки потрібен психолог, як такий, а я скажу російською мовою, масовік-затійник. Люди просто втомлюються від напруги. І оця напруга, вона накопичується, і можуть бути певні зриви, але ці зриви, вони доганяють людину вже після війни. Може, на самій війні людина зжалась, і вона все терпить, а після війни вона може доганяти. І за 2016 році, коли я проводив психологічну реабілітацію, самим ключовим моментом я запитав, а яка користь, що вам це дало? Вони сказали, на нас звернули увагу. Ми потрібні суспільству. Тобто ми, психологи, це робили, і таким кульмінаційним моментом було те, коли пішла спека, і вони почали один з одним спілкуватися. Тобто ми наштовхували, щоб вони спілкувалися, вони розповідали певні ситуації, як вони їх вирішували, може хтось знайде цю модель. Ми збирали не лише їх, ми збирали дружин і дітей, і працювали з ними. І коли дружини малювали, вони
спілкувалися між собою, і деякі питання вони вирішували. Тобто вони самі. І психолог людині ніколи не допоможе, якщо людина цього не буде прагнути. Це 100%. Тут. Дійсно, ну я з вами згодна. Ну навіть я знаю таку ситуацію, що от ті психологи, які працюють на в зоні АТО безпосередньо, їх небагато, дійсно. Але як правило, ну не ходять бійці. Ну хіба що просто поспілкуватися, як ви кажете, просто відволіктися. Знаєте чому? Чому? Тому що одного військового психолога запитав, а як ви людину влаштовувати на те, щоб вони йшли в бій? Ми їх налаштовуємо, розмовляємо з ними, і вони йдуть, потім ми зустрічаємо. Я задав одне питання, а ви з ними ходите в окоп? Вони казали ні. Я ходив в окоп, і після одного бою мені сказали, тепер ти свій. Але є питання право вибору. Це може бути чоловік, це може бути жінка, будь-якого віку. Тобто, що людина потребує. І саме головне – це довіра. Якщо я довіряю, я там займався однією справою, до мене підійшов учасник бойових дій, почав мені розповідати просто про себе. Я всі справи кинув. І тільки його слухав. Може, йому нічим не допоміг, але я його вислухав, йому стало легше. Інший до мене прийшов і казав, я хочу з вами поговорити. Ми більше 2 годин говорили, в мене потім страшенно боліла голова, але людині полегшало. Ну, якщо говорити от, власне, про більш масові, ну, не знаю, наскільки складно підлаштуватися під кожну людину. Цей тобі довіряє, з тим ти не ходив в окоп, він тобі не довіряє, не може. А комусь треба просто поспілкуватися. Чи це настільки складно от, знайти з кожним спільну мову? Якщо говорити про більш масово, як це все зробити? Як допомогти максимальній кількості людей? Це дуже серйозна задача. Насправді робота з людьми саме важка. Звичайно, просто вже 5-й рік війни, можливо, треба було б щось вже й придумати. Ну, думають світлі голови. І ми кожен на своєму рівні, в своєму напрямку, ми максимально думаємо, що ми можемо додати. Тому я думаю, це не проста робота військового психолога, і він має пробувати. Є ще, знаєте, можна і помилятися, але треба пробувати різні методи, і загальні, і індивідуальні форми роботи. Але абсолютно погоджуюсь з колегою, що дуже важливо, щоб це була своя людина, яка може зрозуміти. І часто навіть ті ветерани або які в госпіталях, приходить до них психолог чи волонтер, а вони можуть з порогу питати, а ти там був? Якщо каже ні, то гуляй звідси, так, і ми так, не будемо з тобою спілкуватися. Тому дуже важливо бути своїм. Дякую. Наступне питання до глядача. Доброго вечора вам. Ми вас слухаємо. Прошу, говоріть. Алло. Доброго вечора. Добрий день. Слухайте само. От я слухаю саму вашу передачу, да? Скажу так само, це чисто демагогія. Сам. Ніхто нічого для нас не допомагає. Я сам 2014 року сам був в АТО, інвалід війни саме, так? Звертаюся особисто до пані Наталії сам в Фейсбуці. Ну, було така період, такий був само. Вона взагалі нічого не відповіла. Зараз про це все розказуєте, а по суті ніхто нічого не робить. Державної програми взагалі немає. Абсолютно. А якої допомоги ви шукали? Якої допомоги ви шукали? Можете відповісти? От чисто психологічно, я говорю саме, чисто психологічно. Було саме, були так само, вибачаюсь, так само були суїцидальні самої думки і все було саме. От після того, як саме отримав інвалідність, саме да, ніхто нічого не допоміг, абсолютно. Добре, дякую. Дякую. Ну от почули, власне. Може відповісти, да. Лише дивіться. Тут дуже важливий момент, яке у людини очікування, вона звертається, тобто звертаємо увагу, да, звертається до мене, як до державного службовця, за психологічною допомогою. Да, при цьому ми розуміємо, що психологічну допомогу має надавати психолог. Я маю психологічну освіту, я маю практику роботи в цій сфері, але наразі я виконую інші функції. І дуже важливо в нашій системі, щоб кожен виконував насправді свою роботу. Що стосується організації системи в цілому? У нас дійсно державна програма психологічної реабілітації в 2018 році не працює зовсім. Порядок проведення психологічної реабілітації мав бути розроблений Міністерством соціальної політики, він був розроблений, там була своя довга історія, але минулого року його прийняли. На сьогодні програма дійсно не запущена.
Є багато питань, які треба вирішувати. Є багато питань, які треба переглядати. Особиста наша думка як Офісу Уповноваженого полягає в тому, що якщо в нас не виходить протягом, по суті, 4 років, да, 14-го року, запустити системну програму психологічної реабілітації учасників АТО через соціальний сегмент, через програму, через Міністерство соціальної політики, відповідно, треба змінювати якийсь формат, підходити до цієї програми з іншого боку. В чому може бути рішення? По-перше, це забезпечити міжвідомчість. По-друге, ми маємо в єдину систему пов'язати психологічний супровід людей на позиціях і психологічний супровід звільнених наших ветеранів. До того ми маємо пам'ятати, що насправді наші демобілізовані, вони по суті на сьогодні є продовженням нашого сектору безпеки і оборони, тому що переважна більшість з них знаходиться або в оперативному резерві, або в резерві територіальної оборони. Відповідно, це ті люди, які теж мають проходити тренінги, які мають проходити злагодження, які мають проходити психологічний відбір і які мають проходити психологічне тренування. Відповідно, на сьогодні, на наш погляд, ми маємо ставити питання про організацію системи психологічного забезпечення сектору безпеки і оборони, про забезпечення міжвідомчого формату організації психологічної реабілітації, про, по суті, розроблення єдиного алгоритму психологічного супроводу захисника. І ще один момент, повертаючись до того, що кожна людина дійсно має робити свою роботу. Шановному колегу, який зараз телефонував. Розумієте як? Давайте будемо, говорячи про психологічну допомогу, говорячи про психологічну підтримку, говорячи про ту допомогу, яку очікують від психолога, давайте будемо пам'ятати, що робота з психологом – це робота з психологом. Психолог не робить замість тебе. Ти маєш бути готовий до змін. Це те, про що говорили наші колеги, що має бути запит на цю допомогу. Людина має бути готова це вирішувати свої питання. От у людини був запит, да? От як куди його треба було можливо спрямувати? Як куди підказати, щоб він звернувся за цією допомогою? Де йому було шукати допомоги? Чому він її не знаходив? Елементарно. Ви знаєте, насправді хороше запитання. У нас є, я особисто з 14-го року веду такий якби реєстр всіх фахівців, які на сьогодні працюють з учасниками АТО. Причому як на позиціях, так і з цивільними, з їх родинами. Ми ведемо реєстр організацій, які надають дійсно реабілітаційну і терапевтичну допомогу. Це державні чи це волонтерські якісь? Ви знаєте, ми обліковуємо всіх. Це головним чином, те, що я говорила, на сьогодні це головним чином не державні організації, фахівців, які будуть працювати в державних центрах на сьогодні на державну зарплату, як постійне місце проживання, їх насправді дуже небагато. Люди йдуть, вони працюють там, паралельно ведучи свою практику. Це саме те, чому ми говоримо, що ми маємо забезпечити механізм, коли гроші ходять за клієнтом, коли цю людину можна скерувати до фахівця, і ми будемо знати всі, і фахівець, і ця людина, і державний службовець, який його скеровує, чи інший, наприклад, медик, який його скеровує, що робота цього фахівця буде оплачена. Хоче висловитись людина. Доброго вечора вам. Будь ласка, ваше питання, коментар. Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Спочатку репліка. Ви знаєте, як на мене, коли людина, ну, ходить, дзвонить, шукає психолога, то значить, що то дійсно з нею не зовсім в порядку. І дійсно з нею треба працювати, а от як форми і методи – це вже інша справа. Як ви вважаєте, я вислухав, от шановний товариш виступав, дуже правильно, я вважаю, основні окреслив. Але як ви бачите таку складову, як гумор? Можливо, треба якась, щоб була чи газетка, чи може й журнал, чи можливо то, що там артисти виїжджають, я вважаю, це дуже правильно, і їх чекають, що коли вони виступають, це діє. Як воно довго, не довго, але я вважаю, це гарне. Але от як складова гумору, я так взяв, важко, звичайно, коли поряд смерть і гумор, але разом з тим, я от бачу такі, як виражаються в сюжетах телебачення, дуже багато, ну, гарні хлопці, і вони з гумором інколи говорять про свою роботу. Спасибі. Зрозуміло. Прекрасна пропозиція, як на мене. Дякую вам. Прошу, що скажете ви? Дозвольте сказати. Так. Я вам скажу відверто, що українці, ми не зла нація.
І будучи в боях, в реальних боях, я бачив, як люди жартують один з одним прямо в бою. Вони певним чином підтримують, вони, ну, якщо можна сказати так, підкалують один одного. І, в принципі, воно знімає певну напругу. Звичайно. І я вам скажу таким чином, що я був у однієї людини, це Сергій з 20-го батальйону, який був поранений в Києві, я ще не був на війні. І він нормально сприймав гумор. Хоча він не міг ходити, він був у полоні. Я був дуже радий, коли через рік я побачив, що він ходить на своїх двох ногах. Розумієте, якщо людина сприймає гумор, то вона сприймає. І більшість людей, які воюють, вони нормально сприймають гумор. Це все від людини залежить. І я ще хвилиночку. Хочу сказати на кшталт реабілітації, що людина каже, проводиться формально. Абсолютно ні. Ви знаєте, мені дуже боляче це слухати, тому що ми проводили... І ми проводили неформально і з дружинами, і з самими хлопцями, які воювали, і знімалися дуже багато симптомів. І коли ми в Києві ще проводили тренінги, ми приходили на 8 ранку у суботу і йшли о 10 вечора, хоча у нас до 5 години було заплановано. Люди не хотіли уходити, вони мали можливість один з одним поспілкуватися. Тобто те, що називається спека, пішла, і вони спілкуються, один одному допомагають. Ми навіть не заважаємо їм. Ну, допомога в цьому напрямку, от, вона якимось чином посилилась уже на 5-му році війни? Чи, ні. Чи, вона, чи відбувся спад? Важливо розуміти, наскільки це все і наскільки ефективно працюють державні органи, волонтери ті ж самі. Я не можу сказати, чому вона не посилилася, але в 16-му році вона була, а в 17-му і 18-му її немає. І я скажу, я бачив ще бойовий аркуш «Укропа». В 20-му батальйоні в Дніпрі вони випускали такі речі, і воно дуже, дуже класно діяло на людей, воно піднімало бойовий дух. До речі, от, власне, от те, що, як сказав наш додзвонювач, що артисти приїжджають інколи, але це їхня, виключно їхня ініціатива, можливо, державі необхідно було б зробити якісь... концерти, щоб держава запрошувала співаків і, можливо, якимось чином їх акумулювала більше, наших підбадьорювати наших хлопців, які там нас захищають. А це, до речі, на сьогодні це робиться в армії. Тобто, розумієте, оце те, що я говорю, що кожен має робити свою роботу. Як нам кажуть наші американські колеги, ви занадто все психологізуєте. Да? Тобто, коли дійсно є психологічна проблема, да? Коли, наприклад, є там ризик якоїсь там психотравми чи її виникнення, да, це робота для фахівця, для психолога, для психотерапевта. Але коли ми говоримо про моральний настрій, про той же гумор, оце якраз моральна робота, це робота з особовим складом. Ті ж самі концерти, вони запроваджуються, запроваджуються. Але от розумієте як? Це не психологічна реабілітація, це не психологічна допомога, це моральний клімат. Вони йдуть, як знаєте, як ліва і права нога. Якщо одного не буде, буде складати, буде падати, западати. Але це різні речі. Психологи мають займатися психологічною допомогою. Насправді, от одна з проблем. Досі в Збройних силах не створена психологічна служба, як виокремлена служба. Психологи не досі підпорядковуються командирам відділень. Вони досі, по суті, виконують функції помічника, заступника командира по певному по роботі з особовим складом. Mm-hmm. Да, відповідно, вони мусять по статуту виконувати дуже багато обов'язків, які вони не мають виконувати як психологи. Да? Тобто ми бачимо яку проблему? Ми бачимо проблему змішування функцій. Давайте розподілимо. Да, є проблема, що недокомплектація військовими психологами. Але якщо наші військові психологи будуть виконувати суто функції військових психологів, ефективність їх роботи буде набагато більшою. І тоді ми теж будемо... А чому на них навішали не те, чого вони не мають робити? Чому так сталося? Ви розумієте, ми маємо... Це не питання навішали. Ми маємо... У нас стоїть одна задача, яка досі, на жаль, не вирішена. Ми маємо в інший спосіб організувати нашу роботу. Ми в інший спосіб маємо організувати систему забезпечення і відновлення психічного здоров'я особового складу взагалі в секторі безпеки і оборони, не тільки Збройних силах, Національних гвардії. В Національній гвардії це психологічна служба виокремлена. В Збройних силах на сьогодні наказ про виокремлення психологічної служби був виданий у 2014 році, але наразі тільки зараз підходить до того, що ця служба має бути виокремлена в окремий спосіб. Розумієте як? Те, як ми організуємо систему, от як будинок.
Да, який ми каркас закладемо, як ми спануємо ці поверхи, так ми потім там зможемо жити. Якщо в нас будуть системи переходів незбалансованих, якщо в нас буде там проваля, а там не буде дверей, ми будемо мати те, що ми маємо. От наша задача на сьогодні стоїть впорядкувати систему психологічного забезпечення. Дякую. Наступне питання від глядача. Доброго вечора. Да, вітаю. Для початку приємна інформація для киян. Христос Воскресе, знаєте, тут дуже важливо, щоб ми не тільки думали, як психологи повинні допомогти і таке інше, але ще є в інших арміях світу, використовуються військові капелани. Але тут виникає проблема, тому що у нас держава багатоконфесійна, і коли вони переважно люди однієї конфесії, а до них їм нав'язують, наприклад, капелана іншої конфесії, то у нього певне таке, знаєте, несприйняття, і це ще більше погіршує психологічний і психічний стан. Тому з цим теж треба розібратися, хто, куди, можливо, подумати фахівцям. Це перше. І друге, мені здається, що чому зараз менше все-таки самогубства у війську, тому що змінилася кардинальна стратегія. Тобто зараз більш пішли туди служити люди, які з бажанням. А в 14-15-му це переважно люди, власне, інколи через не хочу, їх заставляли, і вони не готові до цього. Знаєте, і то вийшло такі випадки, на жаль, кількість було набагато більшою. Тому от саме контрактники за бажанням, от вони повинні, тому то воно є то, що в першу чергу спецпризначенці повинні цим займатися, а не просто заставляти всіх, які там, вибачте, військову кафедру закінчили, не мають достойного підготовки військової. Зрозуміло, дякую вам. Прошу, пане Сергію. Перше питання з задоволенням відповім. Це якраз сфера нашої діяльності. І, знаєте, як в рамках комплексної допомоги, про яку ми вже багато говорили, ми пропонуємо ще один дуже важливий, як на нашу думку, елемент – це духовну складову, яка прийнята у всіх таких передових країнах світу. Це якраз душпастерська опіка, або духовна підтримка, або капеланська допомога. Різні терміни, але суть одна і та ж сама. Значить, навіть законопроекти вже так готуються? Так, був навіть законопроект, він був винесений в сесійну залу. Це вже, можна сказати, велика перемога, що законопроект про впровадження сфери системи душпастерської опіки в сфері охорони здоров'я. Він був поставлений на голосування, але, на жаль, небагато було депутатів на роботі, іншими справами були зайняті, не набрало голосів. Ну, потім почали говорити, що може ще він був сируватий, але я думаю, що це вже важливий крок вперед, щоб ця система запрацювала. Але в війську вже, слава Богу, і на законодавчому, але, по крайній мірі, на рівні підзаконних актів капеланство впроваджено. Але, звісно, що зараз повстає питання дуже важливе – це підготовка кадрів. Просто якщо священик іде, парафіяльний, там, пастор протестантської громади чи ксьонз католицької – це інший формат роботи. І тут дуже серйозно треба фахово готувати цих спеціалістів, давати спеціальну допомогу. За кордоном ця освіта називається клінічна душпастерська освіта. Mm-hmm. І вона має різні рівні, відповідно, різні рівні і допуску до різних категорій пацієнтів. І тому от наша мрія, щоб у нас було впроваджено це медичне капеланство і була впроваджена ця клінічна душпастерська освіта для і загальної медицини, і для відомчої медицини. А скажіть, от запит безпосередньо на Сході є? От достатньо цього запиту для впровадження військового капеланства? Я думаю, дуже високий, тому що по статистичних даних, хоч у нас і світська держава, але у нас майже 80%, 70 чимось вважають себе віруючими людьми. І переважно це християнських конфесій різних. І тому значній частині людей легше відкритися священнику, духовному працівнику, враховуючи, що у кожної людини насправді є глибинні духовні потреби, є світоглядні питання, питання буття, сенсу життя. І якраз капелан може бути хорошим партнером, психологу, вихователю, хороша допомога командиру, якщо в зоні бойових дій. І також капелани можуть дуже допомогти вже тут, в цивільному житті, для допомогти людям повернутися в соціум. І ще хотіла запитати про міжнародних донорів. Так? Як з-за кордону нам допомагають відновлювати, скажімо так, наших хлопців? Відома якась інформація, пані Наталі?
Ми зараз говоримо тільки про психологічний аспект, так, да? Так. Про психологічну реабілітацію. Можливо, запрошують за кордон до себе як частину психологічної тієї ж реабілітації. Ви знаєте, так. Насправді така практика, вона йде одразу, починаючи з 2014 року. Влітку 2014-го одними з першими на рівні країн такі програми запровадили Литва, запровадила Болгарія, запровадила Хорватія. Хорватія взагалі як одна з країн, якою ми дуже різні за розмірами, але за нашою якби ситуацією, в якій ми опинилися, в нас є дуже багато спільного. Тому така програма і обмін досвідом, вони насправді тривають весь цей час. І от на сьогодні, якщо говорити, що змінилося за 4 роки, за 4 роки, наша країна насправді накопичила дуже великий досвід. В нас, ми зараз от, спілкуючись з нашими колегами з країн НАТО, що змінилося в спілкуванні з ними? Починає змінюватися формат. Якщо в 2014-2015 році головним чином це був тренінги і наші працювали на прийом, то зараз це спільне обговорення, це професійне середовище, це професійний обмін. Ми по факту вже працюємо як в єдиному середовищі, в єдиній професійній спільноті. Що нам не вистачає на сьогодні? Нам не вистачає, знову ж таки, акцентую на цьому момент, увагу організації цього процесу. Нам треба реорганізувати нашу систему. Нам треба організувати нову систему психологічного забезпечення для того, щоб вона була ефективна. За оцінками, наприклад, американських колег, у нас була зустріч відповідна в американському посольстві якраз цих питань 2 тижні тому. По різниці, по тому, які стоять задачі, по тому, як ми організовуємо їх вирішення всередині наших Збройних сил і всередині сектору безпеки і оборони. Фактична різниця між тим, як це відбувається у нас в країні, і між тим, як це відбувається в арміях країн НАТО, десь приблизно 10 років. Тобто різниця насправді найбільша. Є напрямки, по яких насправді Україна вже створює світові прецеденти по професійному досвіду. І ми це також маємо враховувати, і ми це маємо самі усвідомлювати, тому що ми багато що вже зробили. Наша зараз задача – конвертувати наш досвід в ефективно працюючу систему, примусити тих, від кого це залежить, переконати, знайти аргументи і спільно напрацювати і затвердити той формат, який дасть можливість фахівцям ефективно працювати, який дасть можливість ефективно використовувати ті кошти в державному бюджеті, які є, і правильно сформувати бюджетний запит. Пане Олександре, поки держава ще вагається, яким чином, в якому порядку надавати допомогу так нашим хлопцям, який там нині бойовий дух? Там, можливо, не знаю, чи немає там оцього суцільного розчарування, тому що вони бачать, що тут нормально триває життя, все прекрасно, всі посміхаються, там гинуть люди. Чи попри все вони готові далі силою свого духу і захищати нашу країну? Чи немає там цього розчарування, чи є, можливо, навпаки, бойове піднесення бойового духу? Як там відбувається? Ви знаєте, в своєму останньому бою я двом хлопцям задав питання, чому вони там. Це був 15-й рік, весна, під Донецьким аеропортом. І мені сказали, щоб російські війська не були у нас вдома. Люди воюють за територію, щоб ми з вами зараз могли спокійно розмовляти, щоб ми могли жити, могли діти спокійно жити, розумієте? Тобто я не думаю, що люди побіжать, абсолютно я так не думаю, тому що бачу і тяжкі часи, і я можу сказати, що дуже потребують самої реабілітації, відновлення люди, які брали участь у боях 2014-2015 рік. Я не хочу сказати, що зараз воно зменшилось, абсолютно ні, але тоді було дуже-дуже складно. І хочу сказати про військових капеланів і священників. У мене є реальний приклад, Дмитро Поворотний, він брав участь у боях у складі 20-го батальйону, це з Дніпра. Я знаю точно, що він не воював. Але він забирав тіла наших хлопців з тієї сторони, без зброї їздив, сам вантажив, і він надавав допомогу. І жодний учасник бойових дій не задасть дурне питання священнику, а ти був на війні чи ні? І більше того, що коли йдуть до священника, вони не стільки йдуть, як до священника, а вони здебільшого йдуть, як до людини з певним досвідом, і до людини, який може зняти психологічну напругу. Тому що вони вірять. І коли я їздив на позиції, я
Очина считав 12 разів туди, і коли їхав назад, теж считав. Тобто будь-яка людина, вона вірить і вона сподівається. Тому до капеланів швидше прийдуть, аніж до психологів. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Ми підготували з нашими журналістами сюжет з цієї теми. Ми покажемо його після перерви. А я буду дякувати за цю розмову Наталії Зарецькій, керівнику Офісу Уповноваженого Президента з питань реабілітації учасників АТО. Також в нашій студії був Сергій Убогов, керівник Комітету Української міжцерковної ради з питань охорони здоров'я, голова Асоціації духовного піклування. Та Олександр Макаревич, полковник запасу, учасник бойових дій, психолог, офіцер інформаційно-психологічної протидії. Дякую вам. Важливо підтримувати наших хлопців не тільки психологам і спеціальним відомствам. Важливо суспільству розуміти і показувати нашу підтримку і те, що ми їх чекаємо. Ми ними пишаємося. Вони дійсно наша гордість. І дякувати просто самі розуміємо, що це величезний подвиг. В другій частині нашої програми ми будемо говорити про таке. Немає реєстрації, плати штраф, чи перевірятимуть спеціальні комісії місце вашого проживання? Яких змін чекати від так званої реформи прописки? Як на сьогодні діють правила реєстрації громадян? Які необхідні для цього документи? Чи спрощена процедура для внутрішньопереміщених осіб? Дочекайтеся, буде цікаво, ми повернемося після невеличкої перерви.